Зупинка громадського транспорту театральна. Пасажири сідають до 91-го маршруту. Чотири людини їдуть стоячи. Олені Масюткіні треба на третю Слобідську. Каже, спочатку їхала стоячи, через дві зупинки звільнилися декілька місць. Те, що їхати у транспорті можна і стоячи, вважає позитивними змінами. Я вважаю, що дуже добре людям все время треба добиратися. От того, що ще відмінили 54-й маршрут, ну це взагалі, ну, або на таксі, як взагалі ізначально не було ж, ну, ніякого там транспорту в початку карантину, то ми працювали тільки на таксі. Ну, добиратися треба. Я працюю до 20-ї години, і це один маршрут, на який я встигаю. До Кульбакинського поворота, там пішком іду. Стоячи їде до вулиці Садової Тетяна. Каже, незручностей щодо цього не відчуває. Головне – дістатися до пункту призначення. На даний момент транспорт зручний. Стоять дуже зручно. Як молодая, то стою. 91-й автобус рухається за маршрутом центральний стадіон Кладовище. Водій Олег Дяконов розповідає, щодня перевозить близько тисячі пасажирів. Після новини про проїзд для 50% стоячих настрій пасажирів змінився. Пасажири дуже зраділи, як я вже це казав. От. Вони вже заходять, не питають, можна лі. Вони вже заходять і сміло займають міста, як сидячі, так і стоячі. В такому автобусі, відповідно до технічних характеристик, відтепер стоячи можуть їхати до 22 людей. Ми на вході, як люди входять, ми рахуємо, я дивлюсь по дзеркалу, спочатку сидячі міста, а потім, коли люди заходять, я вже рахую, скільки можна ще взяти, даби збіжати штрафа. Станом на 7 грудня від комунального підприємства «Миколаївпастранс» містом курсують 20 автобусів за 4 маршрутами. З урахуванням сидячих та стоячих місць можуть перевозити 49 пасажирів. Якщо говорити про обмеження, так, що там не можна близько стояти, що треба всім бути в масках, до речі, це не відмінялося, ми маємо в транспорті бути в засобах захисту органів дихання, то це, звичайно, там, хто звик вже їхати тільки по сидячих місцях, будуть якісь складнощі, ну, незручності, скажімо так. Але якщо говорити про те, що в цілому з транспортом зараз проблема в місті, то це краще, тому що в робочу перевозку ми тепер можемо більше людей забрати як зранку, так і ввечері. Стосується нововведення як комунального транспорту, так і приватних перевізників. В постанові чітко написано, що забороняється перевезення громадським транспортом, зокрема тролейбусом, трамваєм, там електротранс, у пасажирів у кількості більшій, ніж кількість місць для сидіння, плюс 50% від кількості місць для стояння. Не написано, чи це маршрутне таксі, чи це приватний перевізник, чи це комунальне, тобто всього громадського транспорту. Да, в приватних маршрутках теж можна перевозити плюс 50% від кількості місць для стояння. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.